Доброго дня, друзі! Сьогодні я на Вінниччині, в племінний завод «Україна». Тут господарство вперше посіяло ріпак різними сівалками хорш із різним міжряддям та нормами. Я покажу вам сходи та розвиток рослин, ну і зробимо попередні аналізи. Коли сюди в 2021 році прийшли інвестори із Alibur Group, в господарстві працювали тракторами МТЗ та ХТЗ. А зараз нічого іншого, окрім фен та хорш, в поле не випускають. Чому так і як їм це вдалося, зараз побачите на відео. Як ти поняв, що у нас є ця жила, що у нас є гроші? Як ти це поняв у 21-му році, коли я МТЗ в 70-ку красив? Коли я приїхав, як ти казав? Як я приїхав? 300 тисяч євро трактор, а я МТЗ 80 красив. Що, Вітя, вийди в час хазяйства? Який фен, блядь? Ти що, взагалі чужу? Я пам'ятаю, перша дорога була ця покупка на Хоменках, це установка цих навігацій, автопілотів. Електропідрульки. Електропідрульки, тюнінг берту і розблокування Квернелендовської оптіми. Це був просто інвестиційний проєкт на там, 45 тисяч доларів. Це все, вже круче мене в регіоні, мені казали основному, просто нема нікого. Відключає, не пересіває, це секшн контроль. Ти представляєш, тут взагалі ні в кого такого немає. Берту, кропить, відключає пофорсуночно. Що ще можна було хотіти? Але пройшло півроку і М40-40, два штуки, три, чотири майже було фенда. Одним із структурних підрозділів аграрного напрямку Alibur Group є господарство в Турбівському районі, ТОВ «Племінний завод «Україна». 90% техніки на господарстві – це нова. З тих 90%, як ми бачимо, передпосівний агрегат, дві сівалки, трактор новий. В 2021 році зайшли в аграрний бізнес. Зайшли перше з господарства 1500 гектарів землі. До кінця 2021 року банк землі вже складав 6500 гектарів землі. Так як ми нові, це для нас, ми нові в цьому бізнесі, і цей бізнес для нас новий. Для того, щоб не зробити неправильних кроків, радилися з професіоналами по вибору техніки, яку техніку придбати, яка техніка найбільш надійна в полі. Тому вибір було зроблено на техніку Хорш, техніку Фенд. Немало важливим, я скажу, була, як українське, російське слово, настойчивість, як буде? Наполегливість менеджерського відділу групи компанії Астра, агробудівельного альянсу. Чи вони вас переконали? Насамперед наполегливістю. Це був основний цей наполегливість у того, що так часто, як вони до нас приїжджали, не приїжджав ніхто. І до сих пір не приїжджає так часто. Ну, реально з ними на дуже близькому контакті. Це з одної сторони приємно, з другої сторони це полегшує нам роботу і налагодження процесу агрооперації в полі в момент ведення посівної кампанії. Саме основне, я думаю, що в аграрному бізнесі посівна – це саме головне. Тут з цього вже пішов і вибір, як вернемося до того, вибір посівних комплексів і сівалок Хорш. Зараз весняна посівна на носі, ставка на сівалку Хорш Маестро. Також був вибір зроблений по рекомендації менеджера, по рекомендації інженерної служби, агрономічної. Сівалку вибирали, дві взяли, два Хорша Маестро в максимальній комплектації. І свої результати воно по полю показує. Тому що всі побажання агрономічної служби по якості посіву дані агрегати можуть витримати. Зробити посівну в максимально короткий термін, максимально якісно. І дуже важливий фактор, я думаю, що грає в виборі техніки Хорш, техніки Фенд, це зручність для операторів. Щоб зробити в максимально короткий термін, максимально великий об'єм робіт і його зробити якісно, для цього потрібна гарна техніка, і це підтвердження є техніка Хорш. А скільки вона робить гектарів за день?
Ну, у нас вони працювали тільки один сезон, 22-й рік. За світловий день 100 гектарів пропашних культур ми висівали. Дуже гарно себе зарекомендувала ця сівалка. Ну, результати побачимо літом. Ну, нею сіяли ми ріпак в Вінницькому регіоні. І поки що по ріпаку я можу сказати, там агрономи точніше це все скажуть, але ріпак ну, дуже-дуже достойний. Зрозуміло, це агрономи підібрали правильний період посіву, всі, скажімо так, оптимальні умови були витримані, але це з даною сівалкою ця агрооперація була, ну, дякуючи цій сівалці і цій техніці, то ця операція була зроблена максимально якісно. А ріпак ви завжди на 70 сіяли? Ні, ми, це ж кажу, ми перший рік зайшли в ріпак, ми два роки, це третій сезон тільки в аграрному бізнесі, ріпак сіяли взагалі перший раз. І ми посіяли і на 70, і зі зміщенням на 35, щоб побачити вже результат, як буде. Але ту розкладку, яку дає Хорш-Маестро, їхня точність, то ну, поки що ну, нам дуже все подобається. Саме основне в аграрному бізнесі бункер все покаже. Да, як воно буде. Як ви зрозуміли, що вам треба сама така сівалка? А як правильніше сказати? Раніше сівали. А раніше то в нас взагалі в господарствах точних сівалок взагалі не було. Одна сівалка була Кверналендовська Оптіма восьмирядка. Скажімо так, це була на господарстві 1500 гектарів землі, її вистачало. А так як ми зайшли вже на банк землі в 6500 гектарів землі, і 22-й рік було більше 4000 гектарів було просапних культур, вся посівна була весною. Опять же, вернемося, 22-й рік, рік тяжкий, насамперед того, що почалася війна. І дякуючи цим сівалкам, то ми все зробили оперативно. Як вибір став? Ну, саме перше, це досвід попередніх, ну, досвід колег, партнерів. Радилися з агрономами, радилися з інженерними службами, холдингів, господарств. Всі, ну, зараз, напевно, якщо більш-менш передове господарство в Україні, на ньому завжди є техніка Хорш. І вернемося до дистриб'ютора даної техніки. Немаловажливий фактор відіграє – це сервіс. Може бути дуже гарна техніка, але сервіс не на найкращому рівні. І ну, тоді хто навчить наших операторів, наших інженерів, агрономів користуватися цією технікою? Ну, нам самим немає часу, скажімо так, в період посівної займатися ще навчанням. Нам треба це все зробити в період до. Знову ж вернемося до дистриб'ютора, то Астра по поводу цього, що по нашому першому зверненню може надати нам сервісного інженера, який приїде, оператору, інженеру, агроному доступно розкаже, як налаштовувати дану техніку і як з нею працювати. Ну, інвестиція ж не маленька. Дана сівалка коштує більше 200 тисяч євро. Як ви розраховуєте, за скільки вона окупиться? Ну, рахувати, за скільки вона окупиться, це дана агрооперація, яку вона робить, вона взагалі неможлива без сівалки. Сказати, що вона набагато дорожча за конкурентів на своєму ринку, також відносне питання. Все залежить від комплектації, що вона може робити. Ну, наприклад, взяти по тому якості розкладки, по там, секшн-контролю відсікання, дожим на секцію кожну, з того, що вернемося до посіву ріпака, є демо-поле, заклали по нулю, спрацювати з даною сівалкою можна. Також це на сьогоднішній день економія фінансів, що можна після пшениці, після ячменя просто зайти без жодної агрооперації зайти і посіяти ріпак. Це теж немало важливо. Я думаю, що дана сівалка, якщо взяти фінансову сторону економії по насінню, те, що воно наскільки ну, точно розкладається, по-перше, по-друге, нема пересівів, потім контроль насіння, контроль добрива, дуже важливий, що нам вже не наскільки потрібна служба безпеки на полі, дякуючи функціям даного агрегата, ми можемо контролювати норму витрати насіння, норму витрати мінерального добрива в онлайн-режимі. Це дуже зручно на сьогоднішній день, без
без цього їм, я думаю, що ніяк. Це інформація на комп'ютер чи на телефон скидується? А, ну, в нас є Кропіо, то в нас то вона в нас і на комп'ютері, і на телефоні є. В онлайн-режимі можемо наблюдати в даному участку поля в даний період, яка йде норма висіву насіння і норма внесення мінерального добрива. Це, ну, це дуже, дуже зручно, і я думаю, що жодне господарство вже на сьогоднішній день не може рахуватися передовим, якщо воно не використовує ці дані функції. Знову ж внеся до комплектації. Для того, щоб ці функції були, потрібна максимальна комплектація агрегату, і потім можна розкрити всі плюси даного агрегату. Потенціал. Так, весь потенціал даного агрегату. Ну і плюс вернемося до агрегата, з чим спарована дана сівалка, техніка Fendt. Тут окупність, я думаю, легше прорахувати, це за рахунок економії пального. І за рахунок більшого інтервалу техобслуговування. Нам, грубо говоря, перед початком весняно-польових робіт, якщо зробити ТО, обслужити трактор до середини літа з максимальною нагрузкою, даний агрегат може працювати без сервісного обслуговування. ТО 500 мотогодин. І різниця в, скажімо так, з еталоном з одної по в аграрному напрямку і в аграрному бізнесі еталоном трактора рахувався на свій час John Deere. Якщо порівняти з John Deere, то економія на всіх агроопераціях за рік орієнтовно 15 літрів диспалива на круг взяти, якщо всі зробити агрооперації. 15 літрів на гектар. Так, 15 літрів на гектар. Все залежить від ґрунту, від умов праці. Від 10 до 15 літрів на гектар економія тільки на пальному. Це перше. А друге, вернемося до операторів, це зручність роботи оператора на даній техніці. Такого комфорту, який є в Фендові, я думаю, що мало в яких тракторів є на... Що? В жодному немає такого. Ну, це дуже зручно, коли оператор відпрацював зміну 12 годин, і він, скажімо так, вийшов з агрегата, ну, в нормальному стані, а не особливо зараз весною, коли там після зими потрібно внести добриво чи закрити вологу після оранки, то на техніки фен дуже зручно все. А які роботи він ще робить, крім сівалки? Всі. Починаємо від основної обробітки ґрунту, закриття вологи, внесення мінерального добрива, посів і транспортні роботи тоді виходить. Спочатку приїхала сівалка, потім вже в березні приїхав трактор Fendt. На Fendt поставили навігацію і в цей же день ми зайшли сіяти. Настраювали ми хвилин 20-30 і пішли зразу сіяти. Розкладка, сингуляція, ну... Все було, ну, все на високому рівні. Через тиждень ми отримали рівномірні дружні всходи по соняшнику. Це культура, яку ми почали сіяти саму першу. І на кукурузі взагалі ще краще показала, бо можна при більшій швидкості сіяти, чим соняшник. Бо соняшник ми, ну, перший рік, знаєте, переживали, що можливо, ну, соняшник тяжче розкласти, але я вам скажу, ми пробували і 16 кілометрів сіяти, ну, розкладка дуже хороша. А на кукурузі, скажу чесно, я і 20 кілометрів сіяв, бо я люблю сам на техніці поїздити і з трактористом ми так пробували, але трошки навігація нас підводила. Бо тому що, ну, ми перший рік, ну, на цьому господарстві, і трошки поля погано підготовлені до нас були. В цьому році, я думаю, вже буде все краще. За рахунок чого дана сівалка може сіяти на таких швидкостях високих? Ну, за рахунок її новий висівний апарат. Ну, ми називаємо це плювачкою, да? Але він покращений з предыдущою моделлю. Получається, і я ж кажу, що настроювані сівалки ми дуже швидко справилися, і тут нічого складного немає. Все
можна сказати, з моніторами настроїли. Ми старалися виходити там в 9 годин ранку і сіяти там до 10 вечора. За цей період ми засівали 120-150 гектар, що залежить від поля. І це при тому, що ми з швидкістю, не сильно ми там високу швидкість робили. На господарстві в складі пересипаємо насіння в бігбеги. І швидко підняли соняшник, то взагалі там бега хватає на цілий день сіяти, а добрива то там на 10 гектар десь вистачає бункера для добрив. Ну, тобто тут вже смотря, яка норма добрив і чи сіємо ми з добривами. Якби без добрив, то соняшник ми взагалі там раз би засипали в день і забули б. А так, ну, я ж кажу, 5 хвилин. Ми загрузилися, маніту завжди, коли під'їжджає сівалка, маніту готове вже засипати, взяло беги, засипало і поїхало далі. Відключення секцій тут є, яке дуже, ну, мені подобається, бо тому що ми економимо на насінні, яке дуже дороге зараз. Яке ви насіння сіяли? Сіяли ми Сингенту соняшник, а кукурузу то ми сіяли Піонєр, КВС і Монсанто. Ріпак? Ріпак, КВС, ой, не КВС, вибачаюсь, ДВС, ДСВ, ДСВ. В цьому році ми посіяли ДСВ. До речі, пробували, частково ми посіяли Хорш Пронто, ну, великий відсоток. Але для себе заложили досліди, на 70, на 35 ми посіяли цією сівалкою ріпак. Як по зараз по стану він? Дуже прекрасно. Ми можемо, ну, якщо заїдемо в поле, поїдемо, подивимося, і мені ефект дуже подобається. І в нас одне поле є навіть ноутільне. Ми цією сівалкою посіяли, то мені дуже подобається. Ріпак, вона кожну насінину на певному проміжутку між собою і немає конкуренції такої, і весь ріпак він одинаково розвивається. Бо цей хорш-пронт, то трошки воно, звісно, не точно висів, а то є там деякі нюанси. Ну, це не так то сильно і вплинуло. Ми на полях побачимо, що ріпак дуже хорошо виглядає. І, ну, дуже прекрасно. Ну, і отсіялися. Що мені подобається в цій сівалці, що можна нею, ми в тому році отсіяли 1700 гектарів. І це за 3 тижні. Ну, тобто, десь був перерив на дощ, але 3 тижні ми все в сроки встигли посіяти. Навіть поїхали нашому господарству, допомогли. Так, це у нас 70. Хорш Маестро SX. Тут 250 тисяч ми посіяли. Це такий пробний варіант. На 70 хочемо провірити в одному полі. Ми посіяли 30 Хорш Пронто, 70 Хорш Маестро. І там далі ми посіяли. Тут 250 тисяч, далі ми посіяли 350 тисяч. На 70. І ще далі ми Хорш Пронто на міжряддя 15 посіяли. А тут 30? Тут 30, так. Через одну заглушку поставили. А густота однакова? Ні, густота тут 400 тисяч. Це ви перший рік такий експеримент проводите? Так, ну, взагалі в цьому господарстві перший рік ріпак сіється взагалі. Тут не було його. А з чого прийшли до такого експерименту? Що вирішили? Ну, не то, що відсіяти ріпак, а попробувати на різні міжряддя. Ну, дивіться, наприклад, Хорш Пронто, він не так точно висіває. І бачите, пропуски є. На Маестро точний висів, економія насіння, то конкуренція між рослинами, ну, краща, тобто рівномірніше сходи, розвиток рівномірніший. І ми порівняємо, як сказати,
Ну тут, звісно, 400 тисяч, 250 тисяч, то врожайність може різнитися, але ми порівняємо і вирахуємо, наприклад, максимальну густоту для того, що, можливо, потрібно там 70 сіяти, це менші затрати насіння, палива менше, бо тому що на зерновій сівалці розхід десь був 9 літрів, а тут 5 літрів розхід. І швидкість посіву. Хорш маестро можна швидше сіяти, ніж пронто. Да. І ширина захвату 11,2 і 6 метрів. Тобто, коли в нас часовий проміжок, що навіть треба там за один день посіяти велику площу, бо тому що ловити вологу, то краще, я вважаю, маестро зайти, швидко посіяти. Якщо там різниця буде в 200 кілограм чи в 300 ріпаку, то тут вже треба рахувати математику. Можливо, нам треба швидко на 70 посіяти, і будуть рівномірні сходи, а не тягнути. Тому що сівалка, наприклад, зернова, ми сутками не сіємо, там світловий день, то вона там до 50 гектарів сіє, а це її можна за 100 гектарів посіяти спокійно. А скільки ви це в перший рік посіяли вже ріпаку? 230 гектарів. Угу. Ну, у нас обсів на 35 ми спробували, тут усе є. На 35 обсів, а в рядки ми зайшли то на 70. Бо час волога швидко тікала і не було часу вже експериментувати. Агрономи поспішали, то вже ми ще хотіли на 35 посіяти, ну, участок. Але так як вже трохи з вологою не вистачало, то вже не експериментували далі. Але на наступний рік, я думаю, що ми і на 35, і різні норми посіву, ну, все попробуємо. А він добре скільки давали? 100 кілограм НПК, 8,24-24. І ну, вже ми кинули азотні добрива, сульфат амонію кинули. Це на сівалках у вас він добре вноситься не в рядок, а там 5 сантиметрів від рядка. Ми ще будемо розглядати, можливо, зменшення кількості насінин на гектар. Але це, я думаю, що маестро можна так зменшити, бо краща розкладка. А в хорш-пронто, ну, в будь-якій зерновій сівалці, то ми не можемо зменшувати, бо тому що розкладка не дозволяє, воно десь може купою, десь ну, не зійти. Ну, як бачите, воно все вроді добре, але поспособствувала, так сказати, нам погода. Тобто більше агрономи страхуються. А на маестро тут вже менше можна страхуватися, бо рівномірна розкладка, глибина висіву, яка дає рівномірні сходи, і за цього, тобто, ріпак більш-менш себе почуває краще. В цьому році для ріпаку, для посіву серпневі дощі посприяли його в сходах. В які терміни сіяли? З 20 серпня по 25. Можна сказати, в оптимальні сроки. Ну, ми два рази його тормозили, бо був, так сказати, вологи вистачало, і за цього ми так приходилось тормозити два рази. А скільки ви зібрали в минулому році на круг кукурудзи і соняшнику з гектара? Це ж секретна інформація. Ну, соняшника ми зібрали 3 тонни на круг. А кукурузи ми зібрали сухі десь 8,5, але волога була от 35, сама нижча 27 була волога. І це ми почали збирати з середини жовтня, почти до кінця листопада, у нас збір йшов, ми відтягували, але волога не падала. Ну, в цьому році
такі погодні умови, весна холодна, початок літа холодне, розвиток рослин заторможувався, і за те, що рослини попадали три рази в стрес, за те, що не було дощу літом, то в кінці серпня пішов гарний дощ, і кукуруза зазеленіла. Тобто вона, ну, почала знову розвиватися. Із-за цього волога довго дуже не падала. Наприклад, мені що я тільки цею хочу засіяти, бо в нас майджондір, і я бачу, з якою нормою ми висіяли, який участок поля. Я можу диференційовано висіяти. Я можу подивитися, якщо погана сингуляція, та подзвонити, сказати, щоб, можливо, зменшили швидкість. І, ну, онлайн можу контролювати і не сидіти на полі, як іде висів і з якою швидкістю працює, як взагалі, ну, поводить себе, ну, сівалка. Ми пішли в точне землеробство, бо я в цьому році вже спробував 6 полів, вже в мене диференційоване розкидання добрив. І планую ще диференційовано вже одне поле посіяти кукурузу і диференційовано по соняшнику це теж внести добрива. Якщо ми, наприклад, сіємо 70 тисяч, нема смисла там сіяти 70 чи 80 тисяч, ми там можемо посіяти 60 тисяч і отримаємо ту саму врожайність, що при 80, при 70. Просто ми зекономимо на насіннєвому матеріалі, який коштує грошей, і ми можемо зекономити на добривах. Тож в нинішній час, коли добрива $1000 за тонну коштують, то це дуже великі кошти. А де більш урожайніше, ми можемо там посіяти не 70 тисяч, а там 75-80 тисяч, і при цьому отримати кращий врожай. У вас, ви кажете, оприскувачі John Deere, навігація John Deere, комбайни John Deere. Чого ви вибрали Fendt? Чого Fendt? Ну, як вам сказати, Fendt на даний момент у нас паливні матеріали дуже дорого. Якщо порівняти Fendt з тим самим John Deere, там воранки, то ця різниця буде в 3-4 літри на гектар. Розхід. Різниця. 200 гривень гектар, так? Да? Так, да, 200 гривень, так. Да. Я вам скажу, багато чого залежить від людей, з якими спілкуюся, від менеджера, від компанії. Завжди входять в нашу ситуацію. І на якихось етапах, коли треба було десь дуже-дуже постаратися, вони нас не підводили. І ми задоволені нашою співпрацею. І за цього в нас багато техніки. Іменно якою торгує компанія Астрах. Якщо далі буде йти розширення земельного банку, то тільки Fendt. У вас з потужної техніки трактор Fendt чи є ще якісь трактори? Основна задача – це виконує трактор Fendt. Основні. Це оранка, сівба, закриття вологи. У нас за те, що велика рогата худоба, ми гнів носимо, то треба б його приорювати, заробляти. 4 метри захвата, 10 кілометрів шурував, 50 чимось гектарів хлопці виорювали, і це не сутки пообірали, під ріпачок. І глибина була 29-30, що? Без катка, без нічого, без катка, ні, ну ми ззаді каткували там МТЗ, щоб типу, вологу зберегти, бо тоді ж вологи, ми так орали, ну піде дощ, то піде, там мінімум 50 мм піде. Воно ввалило 100 мм, ми тоді ще не могли тиждень зайти сіяти. Але ж я кажу, що ОРТК не в цьому, не в борозні, максимум розтягнули 4 метри захват, то він лупашив просто 10 кілометрів. Час і розход 16 був, 17 літрів. Ну, техніку Fendt я знаю давно, так само сівалки Horsch. Я з 20 років працюю в сільському господарстві, починав від механізатора, комбайнера. Був сервісним інженером, ремонтував цю всю техніку, працював практично на всьому. В принципі, одна там, ну як невдала, да, модель була в них, 936-й, що були проблеми. Якраз я тоді працював
Вінницькій тож області було підприємство «Кряжіка». Я там працював інженером. То якраз тоді завезли ці фенди, що були проблеми з ними. Потім, в принципі, до фенда більш питань нема. У нас тут були механізатори, які працював на Т-150-му, потім пересів на John Deere. І коли прийшов фенд, він вже попрацював з тиждень в фендові, і ну, треба було його пересадити, ми його пересадили назад на John Deere. От. Він каже, давайте я лучше там помаліше буду працювати, бо сівалкою там деякі ці. З навігацією, верніше, були питання. От. Ми просто пробували там варіанти, зачіпляли, думали, чи це проблема в навігації на фенді, чи проблема взагалі з навігацією. От. Ми його пересадили на John. Він каже, давайте я краще буду помаліше робити на фенді, як може там чуть швидше на John Deere. Вибір був між Ведерштатом і Хоршом. От. Ну, сівалки Ведерштата, я теж знаю, ти ж працював з ними, але ну, більше все-таки відгуків кращих про Хорш. І в обслуговуванні Хорш дешевший, як би не було, дешевше, як Ведерштат. Ну, ціна запасних частин, розхідних, тих самих розхідних матеріалів, ну, по Ведерштату трохи дорожче виходить, як по Хоршові. На місці в Вінниці склад запчастин, люба запчастина, в принципі, практично 90% у наличі в Вінниці є на складі. Так само сервісна служба. Всі хлопці толкові, давно працюють.